Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o zdrowiu i o chorobach, najbardziej poszerzonych chorobach każdego człowieka. Сьогодні порозмовляємо про здоров'я і хвороби кожної людини. Отож, здоров'я і хвороби. Коли не домагаємо або зле ще чуємо, визиваємо поготові рятункове або каретки. Поготові рятункове – швидка медична допомога. Зазвичай, коли зимно, хворуємо на грипу або приземлення. Грипа – грип. Przeziębienie, prostuda. Tym dwóm chorobom towarzyszy kaszel. Kaszel i katar. Neżyć. Dalej, przy grypie możemy mieć także temperaturę albo gorączkę. Gorączka to już wysoka temperatura, kiedy mamy powyżej 38,5 stopni. Otóż, temperatura i gorączka. Dalej, możemy także mieć zatrucie, otrujenia. Możemy mieć także oparzenie, opik. Kiedy dziecko spadło z roweru, może mieć... Kiedy dziecko spadło z roweru, może mieć siniak albo uraz. Synec, trauma. Dalej, może nam coś boleć. Ból może być ostry, ostry ból. Може бути ból не до витримання, той, котрий неможливо витримати. І можемо також мати з вами курч, спазм. Далі, також можемо мати заврут голови, запаморочення, коли світить сонце летом. Можемо мати заврут голови. Далі, коли не можемо заснути вночі, то назвемо безсенність, безсоння. Можемо мати також запалення. Запалення може бути мозку, пенхежа мочового, а також виростка робочкового. Коли зле ще чуємо, мовимо лікарові, зле ще чує, погано себе почуваю. Можемо ще повідати, мам грипу. Mam temperaturę, ja maju gryp, albo temperaturę. W inny sposób powiemy to. Boli mi, dla przykładu, ręka, głowa, oko, ucho. Tak, a lekarz wam w końcu powie. Szybkiego powrotu do zdrowia, szybkiego wydłużenia. Якщо ви хочете дізнатися про здоров'я більше, або про те, як пояснити в Польщі, про те, що вас турбує, запрошуємо вас на уроки від компанії Євростаді.